А як ви доїхали сюди? А, ну, з Рима. А, до Рима, а з Риму вже сюди. Такі в Києві їздить, так? Да? Трошки. Я працюю там, де називається, доглядаю за похилими, за хворими. Зараз теж працюю біля одного старого сеньора, 85 років йому. Я готую йому їсти, прибираю. Він зривав, напевно, та жіночка тут зриває. Компанію створюю, говорю з ним, говорю достатньо добре. Зараз маю пермесо, дозвіл на проживання. Отримую зарплату 600 євро. По контракту я повинна працювати 4 години тільки на добу, але я працюю 14 і навіть мені не виплачують 700 євро, що положено по контракту. І тому я от приходжу ще трошки під торгову, який 10-20 євро я заробляю, щоб мати на телефон поповнити, на білет дуже 600 євро. Це мало. Я мушу допомагати на Україні своїй дочці, своїй внучці, яка не має роботи з вищою освітою. Чоловік хворий зараз, мені дуже тяжко з раком після інсульту. Я маю на своїх плечах всю сім'ю. Страшно, не вистачає дуже. І якби була можливість, на Україні я вже заробила пенсію. Ця пенсія перерахунку 35 євро. Прожити неможливо. Скажіть, як ви сьогодні? Ви кажете, раз у рік приїжджаєте додому, ви не стараєтесь? Ви відчуваєте, що якось зміняється, може, ваші стосунки з сім'єю? Так само є близькість, все добре, чи може... Трошки є якась відчуженість. Трошки, знаєте, так, як ми вже ніби відвикаємо. А пойдем на уроки. Втрачаються такі сімейні зв'язки, цінності. На жаль, без грошей. Важко внучка ваша пам'ятає? Пам'ятає весь час. Якби то пізнає і каже, ну що там мамуся робить в тій Італії, коли вона приїде?